45% митного податку на імпорт електромобілів з Китаю. 10 країн-членів Європейського Союзу підтримали запровадження такого мита на везення електрокарів з Піднебесної. Про це пише агенція Bloomberg. Проти виступили Німеччина і ще 4 держави. 12 утримались. Тепер Європейська комісія розглядатиме реалізацію цього рішення. Сьогодні пропозиція Європейської комісії – запровадити остаточні мита на імпорт акумуляторних автомобілів із Китаю, мала необхідну підтримку з боку держав-членів. Це ще один крок до завершення антисубсидійного розслідування комісії. Обмеження планують на 5 найближчих років. Але якщо Пекін врахує занепокоєння ЄС, мито можуть зняти. Якщо ж цього не станеться, Євросоюз може стикнутися з протидією, так вважає аналітик Франкфуртського фондового ринку. Якщо підвищуєте тарифи, ви провокуєте можливі протидії. І це має підвести нас до думки щодо тарифів на автомобілі, які ми хочемо експортувати до Китаю. Тут ще не цілком зрозуміло, як відреагують китайці. І все, що ми можемо зробити, це спекулювати, чекати і спостерігати. До цього європейців підштовхнуло попереднє розслідування Єврокомісії щодо китайських електромобілів. Воно засвідчило, що Пекін несправедливо субсидував виробництво автівок. Це створило економічну загрозу європейським виробникам. Річні виробничі потужності Китаю сягають 3 мільйонів електрокарів для експорту. У комісії кажуть, що це вдвічі перевищує ринок ЄС. Тоді Китай це заперечив і пригрозив обмеженнями зі свого боку. Тарифи стосуватимуться сільського господарства, авіації та виробництва. У вересні міністр торгівлі КНР Вань Вентао провів переговори з міністром економічного розвитку Італії Адольфо Урсо. Тоді він заявив, що розслідування Європейської комісії впливає на інвестиційні плани китайських компаній. Китай готовий сприяти взаємним інвестиціям між автомобільними компаніями двох країн. Однак розслідування ЄС щодо китайських електроавтомобілів істотно вплинуло на впевненість китайських автовиробників інвестувати в Італію. Задля уникнення високих мит китайські виробники розглядають можливість інвестувати у заводи в Європі, зокрема в Угорщині, яка є інвестиційним партнером Піднебесної. Там її підприємці відкрили заводи з виробництва електромобілів і акумуляторів. Угорський прем'єр заявив, що запровадження ЄС тарифів спровокує економічну холодну війну між сторонами. Прояснімо, те, що ми робимо зараз, і те, що вони змушують нас робити, те, що робить Європейський Союз, є економічною холодною війною. І якщо я не помиляюся, Євросоюз саме сьогодні ухвалить рішення про запровадження каральних мит на китайську економіку. Ми проти цього. Якщо я правильно зрозумів новини, то навіть німці проти і ще декілька держав. Але я вважаю, більшість не розглядає запровадження тарифів. Це наступний крок в економічній холодній війні. Це найгірше, що може статися з Європою. Європейський Союз та Китай намагаються знайти альтернативи впровадження мита. Вони шукають умови, які контролюватимуть ціни та обсяги експорту. ЄС та Китай продовжують наполегливо працювати над пошуком альтернативного рішення, яке було б повністю сумісним із СОТ, адекватним у розв'язанні проблем шкідливого субсидіювання, встановлене розслідуванням комісії, яке підлягає моніторингу і примусовому виконанню. Рішення повинно відповідати вимогам Світової організації торгівлі. Китайські виробники електромобілів повинні визначитись, чи вносити нові мита у ціну на електромобілі, чи знизити власний прибуток. Роман Середюк, «П'ятий канал». Балу хризантем, бути. У Харківському екопарку готуються до відкриття виставки квітів. Цьогоріч традиційний бал хризантем відбудеться у міні-форматі. Глядачі побачать 5 квіткових композицій з живих квітів та 18 сортів хризантем, висаджених у ґрунт. Попри обстріли, в екопарку вирішили не переривати традиції. Кажуть, для харків'ян це можливість трохи емоційно відпочити. Офіційно свято стартує цими вихідними і триватиме до перших заморозків. Оксана Нечепаренко розповість більше. У Харківському екопарку завершується останнє приготування до щорічного балу хризантем. Висаджують в ґрунт кущі квітів та прикрашають квіткові композиції. Отакі ось колби. Набирається сюди водичка. Вставляється сюди хризантемка квітка наша. І отакою от колбочкою, квіточкою ми декоруємо наші фігурки. Зараз у роботі 5 квіткових фігур. Серед них дві нові – рожевий ведмедик та бджілка. Для них обирають стійкі сорти хризантеми з пружними квітками. Є така голкоподібна, ну вона дуже крихка,
вона швидко осипається. А такі збиті ромашкоподібні, вони довше стоять у композиціях. Цьогорічне свято в екопарку називають мінібалом. У гочиках висадили лише 18 видів хризантем. Це близько 1000 кущів. І в 30 менше від довоєнної кількості. Багато наших людей, з якими ми працювали, замовляли у них квіти, повиїжджали. От. І мало у нас, у кого можемо замовити і хто нам може сюди доставити. Чотирирічна Таїсія з радістю фотографується на тлі ще недороблених композицій. Її мама каже, мала у захваті від квітів. У екопарку вперше за рік приїхали до відкриття, щоб не ходити серед натовпу. Квіточки любиш? Квіточки любиш. Скажи, тому мене і вмовили сюди приїхати. Відволіктися треба обов'язково, тому що інакше, бо нам і так важко постійно. Треба відволікатися. Окрім квітів, відвідувачі зможуть подивитися і на звірів. До екопарку повернули третину тутешніх мешканців. Для більшої кількості немає потрібних вольєрів, вони розбиті. То Бердик, іди сюди, іди, мій хороший. Бердик, іди сюди, мій хороший. Зараз дружину відгонить, так, мій хлопчику? Цілуватися будемо? Іди до мене. Бертик, давай, давай. Бертик, Берт, давай. Обожнює він це діло, Берт, да? Навіть м'яса не треба, тільки поцілуночки. Все відігнав, відігнав. Ти король, ти. Не сварися. Іди до мене, поки чоловік не бачить. Чекають на відвідувачів Лев Берт та його дружина Каліфорнія. До екопарку їх привезли з щеленятами. Ця хижа пара пережила масовані обстріли екопарку на початку вторгнення. Вони завжди були у центрі уваги, люди постійно ходили. Раніше було дуже багато людей. Вони до цього звикли, і мені здається, що коли людей немає, їм дійсно трохи самотньо. Вони люблять попозувати, повалятися перед людьми. Тому чекаємо вас усіх на балі хризантем. Харків постійно під загрозою російських обстрілів. Ворог влучав в екопарк. Вже цьогоріч тут зруйновані конюшні і згоріли зимові запаси сіна. Та в екопарку, кажуть, вирішили не переривати святкові традиції, а в разі небезпеки попереджатимуть відвідувачів. На вході ми обов'язково попереджаємо усіх шанувальників екопарку про загрозу, яка є. Вона є фактично, всі про це знають. Ми попереджаємо та попереджаємо обов'язково внучкомовці, що є воздушна тривога або якась небезпека для парку. Відвідувачам композиції покажуть, вже цими вихідними традиційно бал триватиме місяць. Хризантеми квітнутимуть до перших морозів. Оксана Чупоренко, Антон Віжас, Харківська область, 5 канал. Зберігаємо оптимізм, попри все. Віримо в Україну, в наші Збройні Сили і один одного. Надмінно побачимось на 5-му.